Так, всім привіт. Бус запханий на повний. Бачимо, котел лежить. Там ми показували в одному з відео 60-кіловатний. Він не вміщається в поперек. Але справа в тому, що господар замірив тут до димохода, і ми мусили зрізати майже всього димоходом. Залишили тільки-тільки, аби вділося коліно. І він так виходить, що коли зараз закриваємо двері, двері впираються сюди, нас вниз котла, і там впритик, впритик. А теплоакумулятор теж тут майже впритик від котла. Майже придись ножки, вже не хочеться мені шукати, сам ножка знизу бачимо. І котел, там якийсь сантиметр залишився. Все плотненько війшло, 1,5 тонни бочки, 60 кВт котел. Ледве-ледве ми вмістили. Ну і там взяли вже наші інструменти, там бачимо інвертера латкину, все-все-все, там зварні апарати. Їдемо в Закарпатську область, ще ми в Закарпатській не було, місто Чоп. Все ж покажемо, що у нас буде, як щасливі дороги нам. Такі в нас дороги. Пройшло 2 години, ми тільки-тільки виїхали з Ковеля. Ну, вже тут трошки покращила дорога. Поїхали на Кам'янка-Ширський, то там дуже страшно. Годину майже їхали тільки по гравійці, там 25 кілометрів, ну не можна було їхати. Тут трошки покращила дорога. Ну, ще до Нововолиці вже будуть такі місця. Точніше, до Володимира, там вже до Нововолиці краще буде. Далі там файна дорога має бути. Нам підказали пан із Ужгорода, один там теж маємо заїхати, підказав, що краще поїхати на Самбір під цією трасою на Київською, а цій каже, там буде краще дорога, побачимо. Ми там не їздили в Закарпатській області ніколи ще не були, то ще не знаємо тих доріг. Уже ми трошки орієнтуємося. У нас вже 9:30, виїхали 5:00. 4,5 години їдемо. Ну, 2 години їхали до Ковля. Дуже-дуже нас там страшна була дорога. І що ми зараз заїхали? Навіть до Львова не доїхали. Ну, ми Львів об'їжджаємо стороною. По ліву сторону від нас Львів туди. Це Жовква була, напевно, чи Куликів. Чи як тут? Я не бачу там знака. Бо є дорога на ту сторону Львова, якби на Стрий. І є на Самбір дорога. Мені кажуть, мені місцеві телефонують, кажуть, так краще їхати. І пан Юрій каже, так краще. Ну, ми будемо їхати, бо так поїхали на Мукачево, потім Чоп, а таким шляхом, як ми їдемо, це буде Ужгород і потім Чоп. Побачимо. Ну, казав, що файна дорога, якраз нам треба в Ужгород заїхати, то ще до одної людини подивитися. Ну, багато нам треба заїхати, в Львівській області треба заїжджати, в Закарпатській. Люди просять, а встигнемо, не знаємо. Якщо в Ужгород заїжджати, сюди виходить трошки якби ближче. О, і каже мені той пан Юрій, що дорога менш завантажена і дорога гарніша, менш розбита, ніж київська траса. Побачимо, як воно буде. Поки що їдемо. Дорога петляє такими зигзагами. Ми десь тут їздили, раз як робили у Яворівському районі біля самої Польщі. На Гачів таке село є. І тут знову стоїть знак Яворівський район. Але нам, здається, нам не туди треба, але їхали ми такі самі зигзаги, тільки їхали вночі. Ну, ми слабо орієнтуємося, як навігатор веде. Скоріше всього, вже ми по цій дорозі їхали тоді вночі в те село. Бо ми їхали тоді на Явір, Івано-Франкове. Але нам ні на Явор, ні на Івано-Франкове на цей раз не треба. Нам треба на Самбір. Вся надія на навігатора. Поки що людей не питаємо, навігатор кудись веде. Бачимо, може виведе добре. Смирякового лісу ми не бачили, скільки ми їздили в цій місцевості. Ну, ми сам в цій місцевості не їхали. Тут місцевий якби краб, ще щось таке. Але дуже багато смиряк. І що я дивлюся, повалу багато вивернуто з корінням. І багато також воно просто лежить і гніє, і ніхто не забирає. У нашій місцевості такого не дадуть пропадати. Значить, ще немає в людей кризи, якщо повал лежить, або вже настільки лісники, що не дають людям, або люди вже настільки їх вистачає дров, що то повалу. Все, повалу дуже багато в лісі. Не встигає, ну, на ходу зняти камера моя. Повалу, там практично сплошно лежить повал.
І то вивернено з корінням, бачимо, коренево, до корені не під'єднано, по всіх законах можна брати спокійненько. Ми брати не будемо, бо нас немає пилки з собою, і нас немає куди ложити. А якби таком ближче ми набрали дрову. Смереки, і ще якесь там ближче. Порода дерева, нема листя. То схоже на бук. Не така місцевість, як у нас, не такі ліси. Щось дорога не дуже тут. Нам казали, буде дорога як ламінат. Щось ламінат не сильно файно положили. Ну, побачимо, може ми ще виїдемо на дорогу десь. Але ще не така вже погана, тільки тут не можна набрати швидкості, за те, що дуже багато зигзагів. Серпантинів різних. Тут не можна ніяк розігнатися. О, нічого, де ми їдемо, гарні ранні краєвиди. І водойми тут, і все таке. Просто хотіли ми знати, де ми знаходимося, інтернет не ловить. Можливо, вже тут ловив би в цьому селі, бо там гори були, нічого не ловив. Зараз там вказівник, побачимо, куди. Нам показує наліво, на Лівонтон, на Львів, так. Біжали ми Львів, показує наліво, на Львів, прямо затока, направо Краковець. Краковець – це Україна, напевно. Не Польща, щось по-польському звучить, може були у Польщі. На підйомчик. Якась фортеця гарна. Назви населеного пункту не знаємо. Фортецю бачимо. Ну, як фортеця. Сучасна. Під виглядом фортеці. Дерев'яне. Не знаємо, як зветься, що. Зараз попробую в інтернет зайти, бо не ловило. Івано-Франкове. Все ж таки ми попали на Івано-Франкове. Я думаю, що ми його мінемо. Попали ми на Івано-Франкове. Вказівника не було. Трошки хвилювалися ми, що буде погана дорога. Там в об'їзді біля Львова було, скажімо так, не дуже. Але виїхали файну дорогу. Ну зараз знову вже трошки погіршило, побачимо, де буде. Пан Юрій казав, буде як ламінат. А зараз містечко Городок Львівської області. О, знову файно бачимо дорога, там кілька метрів. 300-500 було трошки гіршою, не гіршою, нормально, і для нас то була. На щастя, так, там ніхто не їде. Там ніхто не їде, можна їхати. Дорога не завантажена тут. Дійсно, рух невеликий. Ми нікому не заважаємо, нам ніхто не заважає. Але поворотів, зігзагів не можна розігнатися ніде. Дорога наша продовжується, гарненька дорога. Було місцям трошки гірше, приїхали вже Бесамбір. Такі гори, а вже так отдаль від нас, ще близько нема таких настає. Настоящих справжніх гір ще ми не бачили. Було місцям більш завантажена траса, далі, як казав пан Юрій, траса вільна. Траса поки що файна, поки що нас влаштовує. Влаштовується Старосамбірський район. Не старий Самбір. Ну і вітрогенератори, бачимо, десь там потоки повітря, вітряки стоять. Зараз ми під'їдемо, з'їмо ближче. Скільки ми їздимо, якби так вітряків таких не зустрічалося на подорозі, ще близько. Десь було так отдаль щось таке подібне. Зараз будуть у нас кадри вітрячки. Знаю, чи воно передати на фото, на відео, всю, весь масштаб. Вітрячки такі гарні стоять, воно там потік повітря є файні. Раз, два, три, чотири. Туди по ту сторону дороги. Ще там не знаю, скільки штук є. Ну такі солідні машини за масштабом.
навігатора, як тут показує. Так, вперед, розвертаємося назад, зараз будемо їхати. Трошки сидів збоку, відпочивав, я був за кермом, нічого не знімав. Там деякі фотографії поробив по дорозі в Закарпатській області. Ми заїхали в місто Ужгород, глянути там людині консультацію невеличку по котельні. Знаходимося в Ужгороді і їдемо на місто Чоп. Закарпатська область, Ужгородський район. Тут тепліше, як у нас холодніше. Можливо, у нас тоді стало тепліше, як ми виїжджали з дому, у нас було холодно. Тут взагалі на цю сторону гір виїхали за перевал. І тут таке літо вже, і квітні, і травичка. Щось починає зеленіти, бачимо, навіть на деревах листя трохи зеленіє. Відчувають, що набагато більш на південь. Зрозуміло, ми їхали в Ужгородський район, мав бути, а пишемо в Качівський район, щось мене не розібралося. Писав навігатор Ужгородський район, місто Чоп. А ви знаєте, як Мукачівський район, вже ми не туди заїхали, чи що? Можна дивитися. Тепер зрозуміло, чому у нас Чоп замість Ужгородського району став у Мукачівському. Бачимо, знову Ужгородський район. Навігатор, не знаю, що там забили, не туди повів взагалі. Проїхали ми 50 кілометрів зайвих, найбільше 50. 22-й, там ще кілометрів до 50 набігає зайвих. Вертаємося назад на Ужгород. Не туди повів нас навігатор. Як так вийшло, не знаємо. Час проходить, паливо горить, катаємось по Закарпаттю. Так, Будапешт. Качу, Берегового. Я знаю, на Будапешт якось там, напевно, не треба сьогодні. Зовсім близько. Ну і слава Богу, ми добралися на місце. Бачимо, що там 600 кілометрів рівно. Ну, було б менше, як ми мотали практично до 50 кілометрів зайвого. Поїхали на Мукачеву. Добре, що знак того, що Мукачевський район розвантажили. Ми прийшли місцеві люди. Ну, ми тут знаходимося майже в Угорщині. Так. Це вже буде вже нове вже буде кіно про це, як ми монтуватимо. Поки що ми завершуємо. Окреме буде відео. Так що, хто можливо не підписаний, підписуємося. Як ми його, що, як підганяли, бачимо, димохода врізали. За рахунок того, у нас війшло воно в бус. Все, дякую, хто дивився до кінця, до зустрічі в новому відео.